На плечах майже 18 кілограм амуніції, кілька кіло важить ще зброя. Усе, як на полі бою у реалі. Так долають смугу перешкод нацгвардійці. Тренуються на полігоні щоденно, аби стати на захист України. Володимир з позивним «Професор» не вперше і не тільки на полігоні. Війну бачив з 2014-го, брав участь у АТО, тож зараз вже в якості наставника. Найважче було переключитися з звичайного буденного життя в військову форму одягнути, прийти добровольцем сюди. Раніше працював далекобійником і тяжко було включитися в це все, але всі прийшли сюди захищати Україну, захищати її територіальну цілісність. І будемо працювати над тим, щоб повернути кожен клаптик української землі. А от ці хлопці тільки на шляху до фронту. Докладають максимум зусиль, аби добре підготуватися до виконання бойових завдань. Я раніше працював в цирку. Ось. Під час війни розглядали, ще був контракт якийсь, але відказались, бо в державі почалась війна. І я пішов сам добровольцем. Саме те, що необхідне солдату, то захистити своє життя, забезпечити максимальну безпеку, подолати максимально ворогу і надати першу необхідну допомогу в безпечному місці. Чим більше ви знаєте, чим більше ви пробуєте, тим більше шансів, що станетеся живими. Всі ми змагаємося за одне – за перемогу. Будемо йти до перемоги, до останнього. І тут ми кожен день займаємося такою тактикою, кожного дня в нас підготовка, тому що ми не знаємо, коли ми можемо виїхати на передову. Ми завжди готові, нас же хлопців трошки розформували, позабирали ближче сходу. І от ми очікуємо теж ближчим часом, що нас теж можуть забрати, тому що без підготовки ми ніяк туди не поїдемо, тому що без підготовки там не виживеш. Патріотизм. Тому що ми патріоти, ми всі приїхали добровольно, ми всі зібрали свої речі, приїхали на військомати захищати свою державу. Показали нацгвардійці також вправність у тактичній підготовці, продемонстрували роботу на імітованому блокпосту, як затримують порушника. Залиши автомобіль! Руки на кермо! Всі стріляти можу! Лицям до машини, руки за голову! На кулемет! За сценарієм, у машині кілька порушників. Одного з них затримує службовий собака на прізвисько Райнер. Трирічна німецька вівчарка теж на службі. Цей пес для пошуку людини. Він обучений на затримання, пошук. Ми з ним проходили навчання в Золочеві на протязі 4 місяців. Песик дуже гарний. По-людськи потрібно відноситися до тварин, як до друга. Самодопомога та перша допомога товаришу на полі бою не менш важлива, ніж військовий вишкіл. Тому обов'язковий курс проходять нацгвардійці з тактичної медицини. Не чую ні одної ноги. Ціла. Для тренування боєць імітує поранення. По сценарію було, бійця поранили і він накладав собі турнікет на кінцівку. Якраз саме на цьому турнікеті хотіла заакцентувати увагу, тому що він в паніці просто не зрозумів, яка саме кінцівка в нього поранена, і він наклав турнікет не на ту кінцівку, яка була потрібна. Додатково в нього було ще поранення проблемної ділянки, йому надавали допомогу шляхом тампонування. Тобто, щоб вберегти життя на полі бою, це мати відповідні навички, вміння для того, щоб швидко зреагувати, мати якісну складену аптечку і вміти, дуже важливо, вміти користуватися цією аптечкою. У цьому ми якраз і навчаємо, щоб вони вміли швидко реагувати і знали, що потрібно скласти в аптечку, як користуватися цими засобами. Показали нацгвардійці і обмундирування, екіпіровку та з чим воюють. Тут у нас представлена зброя Національної гвардії. В руках у мене йде моя особиста зброя,
Ford 221 є ліцензійною копією ізраїльської зброї Тавр 21. Це штурмова гвинтівка, через що вона не має короткого ствола. Він йде аж до сюди, через що у нього баланс більш зручний. І можна використовувати однією рукою, не зважаючи на вагу в 3,9 кг, що більше за автомат Калашникова. Автоматом Калашникова так не зробити, він дуже буде перекошувати вниз. Цей ідеально лежить в руці і легкий використовування. Він може перебудовуватись на шульгу. Зброя в основному ще з радянських часів, як і, власне, набої та боєприпаси. Саме цікаве і небезпечне – це теперішні макети протипіхотних, протитанкових мін, які знаходяться на озброєнні у супротивника. І саме небезпечне із них є осколкова загороджувальна міна ОЗМ-72. Вона скопійована з, можна сказати, з німецької шпрингміни. Вона випригує на 80 см над рівнею поверхні. І в неї 550 грам вибухівки, і вона кругового ураження. Осколки розлітаються на всі 360 градусів. Засоби зв'язку – це вуха і очі бійців. Ми вже повністю перейшли на цифрові засоби. Використовуємо, як дані, мотороли, які мають шифрування АЕС, що повністю виключає можливість перехоплення даних. Мають ступінь захисту IP67, це має захист від бруду і пилу. Використовуємо так само вже американські радіостанції Harris. Вони мають американський військовий ступінь захисту Military Standard 810G. Це дозволяє її занурити під воду. Вона витримує високі та низькі температури. Використовуємо квадрокоптери. Це звичайний квадрокоптер Xero Explorer, має висоту польоту до 120 метрів, дальність польоту до 1,2 км. А це засоби захисту від радіації, хімічних речовин, біологічної зброї, а ще прилади для їх вимірювання. Сучасний прилад. Він просто, ми включаємо, він бере проби повітря і видає нам результати. Ми розуміємо, ну буквально там хвилини, 1-2 до 5 хвилин видає свої бібліотеки результати, і ми знаємо, які заражені, чим заражені. Це є засоби захисту, то є ще радянського зразка, це є сучасні. То є різниця в комфортності, тому що коли легко йти якось робити розвідку, одне діло, а коли є бойові дії, в цьому набагато комфортніше, легше, і ти можеш себе більше захистити. Ну, але працюють вони практично однаково. Захист гарантований. Один день з нацгвардійцями, аби люди побачили, як навчаються і тренуються наші захисники, які наближають якнайшвидше перемогу. Гасло Національної гвардії викорбовано не тільки на формі та шевроні, а й всередині. Ну, гасло Національної гвардії – честь, мужність, закони і всі ці три поняття постійно в серці кожного військовослужбовця.